Дуже класний еліксир для легенів. От в кого кашель навіть зараз. Або от ви відчуваєте, що недобре себе почуваєте так от, всередині, або от уже сильний кашель, або тільки щось починається. Ось дивіться, дуже класно. Я сама його вже не першу бутилочку пропиваю, і всі навколо хворіють, а я просто дякую Богу за оцей, бачите, протизапальний, спазмолітичний, бактерицидний засіб. Застосовується для профілактики гострих і хронічних захворювань дихальних шляхів. Знаєте, це сік травички, тобто це його навіть можна під язик трошки, можна з водичкою пити. Дуже класна штука, рекомендую.